Белич. Зняв футболку Віда Белича. Тому що такої з прізвищем Паласіо не знайшли. Ні, прошу, не Морос, це Аббате. Раз на фланг. Аббате навіс на дальню стійку. Удар! І Паласіо! От він і Паласіо. Ну тут відверто скажу, що м'яч летів. 5 хвилин ще дає арбітр. На фланг можна віддати. Звідси подача знову в штрафний майданчик. На дальню стійку постійно подають. Удар! Паласіо! Це вже сейв. Оце вже сейф Родріго Паласіо. Футбол Цибелича. Альфредсон навіс. Окрім навісів, ні на що. От Маєта може шкодувати.